До Міжнародного дня туризму керівники обласної державної адміністрації та обласної ради підбили підсумки роботи управління розвитку туристичної інфраструктури в області. Нагородили активних представників туристичної галузі. Зокрема, Степан Барна відзначив нашу журналістку Світлану Шумну, яка у своїх передачах «Подорожні замальовки» протягом року висвітлювала найяскравіші події туристичного життя краю. Туристична галузь на Тернопілі має помітний поступ. Збільшився потік туристів, розвивається інфраструктура, втілюють цікаві проекти. У співпраці з громадською радою створили логотип Тернопілля. Потенціал туристичної індустрії представили на 8 міжнародних та вітчизняних виставках. У Збаражі традиційно відбулося відкриття обласного туристичного сезону «Мандруємо замками Тернопілля». Організували прес-тури для представників ЗМІ, зокрема для 20 всеукраїнських друкованих інтернет-видань і телевізійних каналів. Туризм тримається на активних людях і, звичайно, що їх треба відзначити, подякувати за їхню роботу. Ну і, звичайно, говорити про плани на майбутнє, адже роботи є надзвичайно багато. Я думаю, що найперше, що мали би ми робити вже зимою цього року, це дійсно оцінити реально той стан справ, власне, стан індустрії гостинності на Тернопіллі, для того, щоб реально оцінити свої можливості на весну, коли почнеться туристичний сезон. Цікавість до Тернопілля є надзвичайно великою, це в першу чергу наші українські туристи. Звичайно, іноземці також цікавляться, але в силу тих подій, які відбуваються в нашій державі, потік іноземних туристів значно менший, хоча він також є. Протягом цього року райдержадміністрації разом з обласним управлінням лісового мисливського господарства, громадськими і бізнесовими структурами облаштували 22 стоянки туристичного автотранспорту. Загалом провели десятки розмаїтих заходів задля розвитку складових туристичної галузі. Я був і лишаюся тим, хто буде пропагувати Тернопілля як туристичну мекку України. Та кількість замків, яка є найбільшою в Україні, найбільше сконцентрованою в Тернопільській області, дають нам передумови якраз почати відновлювати цю інфраструктуру. Саме тому ми започаткували те, що казав Назар, започаткували свято замку. Після аграрного бізнесу, це на перше, після торгівлі, можливо, десь третє місце в нашій області йде туризм. І ми будемо його так чи інакше, з допомогою влади чи без допомоги влади, ми будемо його розвивати, він буде розвиватися шляхом навіть самого розвитку суспільства. Тому дякую людям, які працюють в цій галузі, які пропагують наше Тернопілля. У 2015-му активізувалися громадські бізнесові ініціативи. Лідер серед громадських ініціатив – туристична агенція «Коза Плей». Пробуємо робити свої проекти в проєкті «Козаплей» і пробуємо бути іншими. І якщо ви хочете побачити наш туризм від «Козаплей», який є іншим, то от заходьте на нашу сторіночку в Фейсбук чи в інтернеті, шукайте нас. У нас до сторіччя театральних вечорів, які організовувалися Курба, з мировим туристичну поїздку 27 жовтня. Якщо попередні роки до нас більшість туристів були з Польщі, то за ці два роки в нас різко збільшилася кількість туристів з України. Приїжджають, причому не лише організовані групи туристів, а приїжджають також індивідуали. Люди своїми автомобілями, невеличкими мікроавтобусами, які бажають пізнати свій край, свою Україну. Наш оператор і область, і за кордон. Ну, звичайно, нас в першу чергу нині цікавить область. От якщо брати зіставлення так, іноземних мандрівок і частоти звернень по області, як зараз? В основному більше по області. Ну, як правило, ми і починали з 2000 року активно першими рекламувати Тернопільську область. І на даний момент у нас більше клієнтів – це приїжджі групи, як правило, там центральна, південна Україна до нас на Тернопільщину. Які куточки Тернопільщини користуються найбільшою популярністю нині? Ну, на сьогоднішній день, літом, як правило, це користується активний відпочинок сплави по Дністру, а протягом всього року це паломницькі тури в Почаївську лавру і Зарванецьку. До свята Міжнародного дня туризму відзначили подяками і грамотами найактивніших учасників туристичного діалогу. Туроператорів, представників громадських організацій, керівників райдержадміністрації, директорів музеїв, екскурсоводів і журналістів каналу ТТБ. Наша знімальна група вітає працівників туристичної галузі зі святом. Ми й надалі залюбки будемо висвітлювати найцікавіші моменти туристичного життя краю.